Мої вітання. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Далі про таке. Мама у таксі, а дитина хай іде пішки. Чому в автомобілях навіть міжнародних сервісів неможливо встановити дитяче крісло і чи є шанс на безпечну поїздку? На Дніпрі ростуть острови. Тривожна прикмета означає, що ріка мілішає. Що стало причиною, як уникнути екологічної катастрофи? Покликати на допомогу або й вилити душу. У Києві в громадських місцях встановили нові тривожні кнопки зі зворотнім зв'язком. В їхніх руках стратегія і тактика перемог. Гравцям київського «Динамо» представили нову команду тренерів на чолі з Михайличенком. Мер Києва Віталій Кличко, як голова Асоціації міст України, звернувся до президента та уряду, аби міста не позбавляли фінансування, передбаченого у держбюджеті на програми соціально-економічного розвитку громад. За словами Кличка, блокує надходження грошей на місця Офіс президента. Мова йде про 10 мільярдів гривень, які мають іти на будівництво та ремонт шкіл і дитсадків, ремонт вулиць, облаштування інклюзивних центрів та класів. Про яку децентралізацію і самоврядування можна говорити? Якщо міста роблять безправними, спочатку забираючи кошти в державний бюджет, обіцяючи профінансувати програми соціально-економічного розвитку, а потім роблять все, аби ці гроші не спрямовувати на місця. Причому вирішують це в Офісі президента. Служба безпеки України проводить внутрішнє розслідування через втечу від конвоїрів засновника найбільшого в світі онлайн-маркету наркотиків. Amos Dove Silver раптово зник в аеропорту Бориспіль, коли українська спецслужба вирішила самостійно депортувати його до Ізраїлю. А вчора Верховний суд України відхилив апеляцію наркоторговця на рішення видати його Ізраїлю. Цього ж вечора Сільвера мали депортувати. Але після того, як його доправили до аеропорту Бориспіль, він зник. У Держприкордонслужбі спростовують закиди, що затриманого загубили в магазинах д'юті-фрі, оскільки ті розташовані за лінією паспортного контролю, а туди Сільвер не дійшов. Їздити столицею з дітьми – неабияка проблема, якщо батьки не мають власної машини, але хочуть безпечно провести малечу. Автокрісел і пасків безпеки не зустрінеш у громадському транспорті. Навіть нові, більш-менш доступні сервіси не надають послуги безпечного перевезення дітей. Софія Сидорчак провела експеримент. Із двома матусями перевірила, хто із водіїв і за скільки згоден пустити в салон дитину, надавши засоби безпеки. Зазвичай Ольга з трирічним сином не виходить на прогулянку з дитячим автокріслом. Та віднедавна готова і на таке, аби скористатися зручним і бюджетним транспортом. Приміром, новим сервісом Uber Shuttle. Но когда приехала машина, нам водитель сказал, что нас в машину не пустят. Вот. И я говорю, почему? Они говорят, у нас нет автокресла. Я говорю, хорошо, давайте я принесу свое, и мы, то есть, поедем с вами со своим. Они говорят, нет, нельзя, то есть нам наша компания ну, не разрешает ни со своим, ни вообще с детьми. Uber Shuttle презентували кілька місяців тому і попередили, поки що послуга працюватиме в тестовому режимі. Нині Ольга робить другу спробу потрапити в авто з дитиною, бо після скарги до компанії там пообіцяли проблему вирішити. Ми хочемо запропонувати всім користувачам безпечні і надійні поїздки, тому розглянемо можливість обслуговування і батьків з маленькими дітьми. Викликаємо авто. Замовлення одразу приймають. Прямуємо до зупинки і, на диво, з дитиною пускають. Можна? Можна. Прилаштувати крісло до сидіння виявилося непросто. Можна тільки пристебнути дитину ременями, які їй завеликі. Однак водій готовий вести. В такому варіанті, так. При чому? При чому. Ну, то є з мамою, мама рядом. Та Ольга вирішує так не ризикувати. Поїздка для дитини не зовсім безпечна. Чому не зовсім безпечно, мам? Тому що неправильно ремні прицеплені, Маркуша. А для кого їх? Вони тільки для взрослих, для дітей не предусмотрено. Поки засмучений Марк прямує додому, на іншому боці міста ми проводимо другий експеримент. Замовлений Uber Shuttle чекає, але водій з дитиною не пускає. А якщо оце я прийшла з дитиною, я ж вже заплатила за поїздку. Ну, ви то... можете сідати, дитина хай іде пішки.
А як це дитина? Так хаїв таксі їсти. За правилами водій вчинив вірно. Ніяк. І зазначити те, що я їду з дитиною, і ніяк я не можу зазначити, що мені потрібно автокрісло. Тобто, по факту, я викликаю таксі, але в них не передбачена функція, що я можу повідомити про те, що в мене дитина. І тому вони дійсно можуть мені відмовити. Тому порадою водія викликати таксі ми скористаємося. На щастя, в одному з популярних сервісів можна додати побажання до виклику. Але це не гарантує, що вони знайдуть потрібне авто. Найкраще в такому випадку телефонувати спеціалізованим таксі. У них все для цього готово. Вона не гарантує, що машина буде відразу і треба замовити заздалегідь, почекати півгодинки. Автомобіль буде коштувати на відсотків на 30-40 дорожче, ніж інші, але ця послуга є. Одну з таких служб перевіряємо з Ольгою. 150 гривень. Добре, а ви можете перевірити, чи є таке таксі? Оскільки авто нам запропонували через 2 години, ми вирішили його не чекати. Перевізники пояснюють, брак машин з дитячими автокріслами – низьким попитом на послугу. За їхніми підрахунками, такі замовлення складають близько 0,1% від загальної кількості. Однак популярні служби таксі мають намір найближчим часом знову проаналізувати цей сегмент ринку. Вони кажуть, що технічно немає жодних проблем зробити сервіс, зробити кнопку «Виклик таксі» з дитячим автокріслом. Єдина проблема, яку потрібно вирішити, це визначити, скільки повинно бути автомобілів, щоб кнопка працювала реально, а не просто існувала. І максимальний розголос у ЗМІ, щоб люди почали користуватися цим сервісом. Моніторинг мають провести до середини вересня. Можливо, за кілька місяців викликати таксі з дитячим автокріслом вже не буде проблемою. Софія Сидорчак, Дмитро Кокотов, Олександр Степанов, телеканал Київ. Вандали з балончиків розмалювали потяг метро. Відео опублікувала у Фейсбуці спільнота ДТП «Київ.UA». Очевидці зафільмували, як сьогодні вранці на станцію Дарниця приїхав потяг, вагони якого зовні були повністю разом з вікнами розфарбовані графіті. Стали жертвою нападу чи свідком злочину? Не потрібно згадувати номер телефону, просто тисніть на екстрену кнопку і на виклик приїде поліція. У Києві встановили 15 нових пристроїв, 6 із них вже діють у тестовому режимі. Як працює система, в сюжеті Віталіни Гоєнко. Врятувати від небезпеки чи якоїсь надзвичайної ситуації допоможе тривожна кнопка. Як вона працює, тестували парку Наталка. Поліція Києва, з вами спілкується Нищий Парчук. Чим можу допомогти? Добрий день. Ми зараз з журналістами тестуємо функціонування кнопки. Як ви нас чуєте, як бачите? Добре. Добре чую, добре бачу. Дуже дякуємо вам. Пристрій встановили на висоті 1,20 м, аби до нього могли дотягнутися навіть діти. Працює кнопка цілодобово і підключена до міського ситуаційного центру та до диспетчерської нацполіції. Якщо відбувається якась надзвичайна подія, людина має підійти до кнопки, натиснути її, оператор зразу побачить та почує, що відбувається, і на основі цього оператор онлайн підключений, вся інформація записується, і на основі цього зразу можна буде відреагувати, що, як допомогти людині у цій надзвичайній події. З часом систему вдосконалять, кажуть у ситуаційному центрі, і вже до кінця року вона запрацює повноцінно. Зараз нашими фахівцями ми розробляємо модуль, який дозволить інформувати служби у разі хлопків, не дай Боже, вибухів, криків чи щось інше. До кінця року по місту має бути вже 40 таких кнопок. Віталіна Гоєнко, Андрій Гегеля, телеканал Київ. І далі у випуску говоритимемо про таке. На Дніпрі ростуть острови, і тривожна прикмета означає, що ріка мілішає. Що стало причиною і як уникнути екологічної катастрофи? Зірки спорту у квітах. На співочому полі відкрилась щорічна флористична виставка. В їхніх руках стратегія і тактика перемог. Гравцям київського «Динамо» представили нову команду тренерів на чолі з Михайличенком. Дніпро по коліна. Столична акваторія налічує 56 мілин, і щороку їх площа збільшується, а згодом вони можуть перетворитися на острови. Активісти вже 5-й рік поспіль проводять акцію «Пішки по Дніпру», аби привернути увагу до проблеми, але поки ситуація залишається незмінною. У чому причина обміління, розкаже Вікторія Кисільова.
Не реве, а стогне. Сьогодні посеред широкого Дніпра можна ходити у брід. Зверніть увагу, ми біля моста Патона, як до одного берега, так і до іншого сотні метрів. А води в Дніпрі по коліна. Основною причиною фахівці називають роботу земснарядів, які розчищають річку не там, де треба, наприклад, судохідну частину, а де вигідніше, де можна добути пісок, а потім його продати. Та є ще й інші чинники. Дніпр залишився тільки в спогадах класиків великим і могучим. Його давним-давно перегородили дамбами. Дніпр втратив собственне течення. І він не в стані змити те, що в нього попадає. Ще однією причиною зміління Дніпра експерти називають міські стоки, через які у річку потрапляє брудна вода. У нас в Києві около 2000 моек, які фактично всі врізані в лівневі каналізації. І ось ця вся грязна вода, наповнена хімічними моючими средствами, стікає в Дніпр. Мийні засоби зазвичай виготовляють на основі фосфатів, які слугують добривом для рослин. Тому в Дніпрі стає все більше рослинності. Сьогодні столична акваторія налічує понад півсотні мілин. Зупинити процес їх утворення, на думку фахівців, можна терміново, почавши розчищення русла. Але тут є нюанси. Якщо робити безконтрольно, знову ж таки, без серйозного обґрунтування, ми можемо послабити опори наших мостів. От ви бачили ту мілину, де ми стояли? Якщо там вибрати, наприклад, пісок, що буде? Пісок, який сьогодні є під мостом, він природним способом змиється в цю яму, яка утвориться після того, як ми видалимо пісок тут. Тобто, якщо видаляти, то контрольовано. Екологи кажуть, що лише державна програма відновлення Дніпра може врятувати його. Бо якщо нічого не робити, через кілька років ці мілини перетворяться на цілі острови. Вікторія Кисельова, Олексій Баган, телеканал Київ. Рятувальні човни, гідроскутери, підтримка з повітря та понад півтори сотні рятувальників. На Дніпрі сьогодні зіштовхнулись два прогулянкові катери. У воді опинились три десятки людей. Із такою легендою, подібною до трагічної аварії у Будапешті, яка трапилась наприкінці травня, столичні служби порятунку провели масштабні навчання. Стежив Вадим Ярошенко. На Дніпрі надзвичайна ситуація. Зіштовхнулись Еней та Омар Хаям. В обох катерів пробоїни, вода почала проникати у трюми. Згодом у каюті виникла пожежа. З понад 70 людей, що були на борту суден, три десятки стрибнули у воду. На допомогу прибувають рятувальники, швидко доправляють потерпілих на сушу, де їх оглядають медики. Червоний майданчик, один забирає. Червоний. Бачу ампутацію. Дехто з потерпілих втратив кінцівки. У когось травми не такі серйозні. До жовтого сортувального майданчику це середній стан, тобто самостійно пересуватись він не може, але в нього не термінальний стан, тобто в нього може бути відкладена медична допомога на декілька хвилин. Червоного це тяжкий стан, там не може бути відкладена медична допомога, тобто нам має бути надати зараз. Поки медики надають допомогу, на воді триває рятувальна операція. Аерогліссером, гідроскутерами та катерами продовжують діставати людей з води. На підмогу прибуває рятувальний Єврокоптер 145. Оглядає місце аварії з повітря та скидає рятувальників. Потерпілі потроху відходять від шоку, розповідають подробиці. Зараз стан нормальний, зігрівся вже більш-менш. А так проблема в тому, що зайнявся катер. І почалася евакуація. Була трохи паніка, звичайно, тому що жилети і все інше що потрібно було дістати. 35 одиниць техніки та понад півтори сотні персоналу столичних служб порятунку відпрацювали дії, якщо трапиться така аварія, як у Будапешті наприкінці травня. Тоді на Дунаї зіштовхнулись катери та загинули два десятки людей. Тема актуальна для міста, тому що в місті працює понад 30 прогулянкових теплоходів. І от за статистикою минулого року ми бачимо, що понад 300 тисяч гостей і киян скористувалися от такою от послугою приємною, але для того, щоб вона була приємною і не було жодної небезпеки, ми повинні бути готовими до миттєвого реагування. Навчання рятувальників на воді були серйозними і тривали 4 дні. Результати сьогодні вони демонструють медійникам. Найскладніше – це міжсекторальна взаємодія, взаємодія всіх служб в єдиному порятунку, тому що є і домедична допомога,
і порятунок на воді, і доставка, і транспортування вірної тяжких постраждалих. Тобто всі етапи дуже важливі. Ми зібрали сьогодні техніку безпосередньо в зону проведення, але вся ця техніка знаходиться не десь за горами, десь дуже далеко. Це вся техніка знаходиться безпосередньо в фарватері річки Дніпро. Тож, аби рятувальна техніка дісталася до місця надзвичайної ситуації, знадобиться щонайменше 15 хвилин. Вадим Ярошенко, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». До Дня Незалежності на співочому полі відкрилася квіткова виставка. Тема цьогорічної експозиції – спорт і видатні спортсмени країни. Головними героями стали брати Кличкі, Ольга Харлан, Олександр Усик, Андрій Шевченко, Сергій Бубка, Леонід Жаботинський та інші. Загалом представлено 10 квіткових композицій. Бачила Ольга Киселевич. Попри похмуру погоду, на співочому полі яблуку ніде впасти. Яскраві квіткові барви не лишають байдужими нікого. Дуже гарно, все подобається. Часто сюди приїжджаємо на виставки. Вдалося і з кожним роком все краще і краще, не дивлячись на те, що за рік, ну за літо, 4 виставки. Нравиться. Приїжджали в тому році, в цьому році зайшли. Ми приїхали у гості до Києва. Тому дуже раді побувати на такій виставці. Прийшли на відкриття виставки і ті, на честь кого її створювали. Фехтувальниця Ольга Харлан вражена квітковими масштабами. Я не ожидала, що вона буде такою великою. Я не ожидала, що все-таки масштаби і такі цвіти будуть, і кубок такий більший, що мені треба там розписатися. На виставці 10 експозицій по одній від кожного району. Щоб зеленбудівці між собою не сперечались, хто якого спортсмена представлятиме, довелось влаштувати жеребкування. За жеребкуванням нам випала така тема, тобто бокс український, світові зірки українського боксу. І наша композиція, вона символічно відтворює шлях кожного боксера від найменших своїх яких здобутків, від найменших рингів до найбільшого, найзначимішого. На оформлення однієї композиції в середньому пішло близько 20 тисяч квітів. Також експозицію прикрасили об'ємними арт-інсталяціями, мармуровою крихтою та кованими фігурами. Взагалі на саму підготовку ми використали лише 2 тижні. Ми ударними темами, фактично ставлячи спортивні рекорди, підготували цю виставку. Загалом ми планували висадити 170 тисяч різних квіток, але у нас вийшло 220 тисяч. Працюватиме виставка до середини вересня. Ольга Кислич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Мер Києва Віталій Кличко виклав відео реконструкції першої черги столичного зоопарку. Вже оновлені озера біля входу і з боку проспекту Перемоги, місток між озерами та альтанку над водою, павільйон для пеліканів та оглядовий амфітеатр. А у вересні гостям зоопарку і з боку вулиці Зоологічної презентують новий вхід та підземний океанаріум. На площі перед новим входом вже встановили скульптуру жирафа заввишки 15 метрів. Будуть там і звичні скульптури зубр та леви. До кінця року зведуть універсальний вольєр для тварин і птахів. Наступного ж літа з'явиться новий приматник. Віталій Кличко відзначив, що у зоопарку для звірів створять умови максимально наближені до природних, а замість кліток буде відкритий простір. Перший пусковий комплекс включає в себе 3 озера, будівлю амфітеатру та будівлю для зимового перебування бакланів і пеліканів. Застосован досвід іноземних колег, потужна система фільтрації. Це вхідна група, яка включає в себе 2 будівлі – будівля каста інфоцентру та будівля з акваріумами та фудкортом. На площі також займуть свої місця відомі нам скульптури левів та зубру. Проводяться роботи з влаштування будівлі для зимового перебування тварин та птахів. Роботи будуть завершені в повному обсязі до кінця поточного року. І це було останнє повідомлення випуску. А ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Не перемикайте. Моє вітання усім, хто слідкує за новинами спорту на телеканалі «Київ». На тренувальній базі «Динамо» в Конча-Заспі команді був представлений новий тренерський штаб, у який на даний момент увійшли головний тренер Олексій Михайличенко, помічники Вадим Євтушенко, Сергій Федоров і тренер воротарів Михайло Михайлов.
Після офіційного представлення новий наставник і його помічники провели з командою перше тренування. Нагадаємо, свій дебютний офіційний матч на посаді головного тренера «Динамо» Олексій Михайличенко проведе 24 серпня в рамках четвертого туру чемпіонату України. Кияни на НСК «Олімпійський» приймуть «Олімпік». На сегодняшний момент лучше, чем Алексей Александрович знает команду, не знает ее никто. Он ее комплектовал, он находился в структуре клуба, он профессиональный тренер. И от того, что он не выходил на поле со свистком, это не значит, что он потерял квалификацию. Он знает, как работать с командой. Он, надеюсь, внесет ту свежую струю, которая нужна этой команде и даст новый толчок. «Динамо» будет играть по-другому. То есть вот сейчас пауза в чемпионате для киевского «Динамо», которая продлится неделю, даже с небольшим. И за это время надо начинать играть по-новому. Я думаю, что Михайличенко будет и новую тактику использовать. Но, может быть, и кого-то из игроков, которых не видел Хацкевич, подтянет в основной состав. А які зміни відбудуться в «Динамо» після призначення нового тренерського штабу, ми розкажемо вам СТН Тижневику 18 серпня о 21-й. Під час представлення тренерського штабу перед гравцями «Динамо» Ігор Суркіс повідомив, що тимчасово виконувати обов'язки спортивного директора клубу буде Володимир Бессонов. А в оновлений тренерський штаб може також увійти ще одна легенда «Динамо» – Олег Гусєв. Перед тим, як головна команда «Динамо» розпочала підготовку до матчів чемпіонату України під керівництвом нового тренерського штабу, Олексій Михайличенко відвідав гру УПЛ серед 19-річних «Динамо Десна». Присутність головного тренера першої команди мобілізувала динамівців. Про це свідчить розгром гостей із Чернігова. Відкрили рахунок кияни на третій хвилині. Забарний був найспритнішим на добиванні після штрафного удару. На 16-й хвилині Вівчаренко подвоїв перевагу, замкнувши простір з флангу в ближній кут воріт. Ну, а остаточний рахунок був встановлений під завісу першого тайму, коли Ванат реалізував вихід сам на сам з голкіпером. Наступний поєдинок 19-річні динамівці зіграють в рамках третього туру УПЛ 23 серпня проти Маріуполя на виїзді. Українські футбольні клуби зіграли матчі від відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. «Зоря» у Запоріжжі змогла дотиснути Софійський ЦСКА. Переможний гол під завісу матчу забив орендований у київського «Динамо» Назарій Русин. А ось Маріуполю не пощастило. Азовці у Нідерландах не змогли чинити гідного опору тамтешньому АЗ. І зазнали нищівної поразки 0-4. Таким чином Маріуполь припинив боротьбу у турнірі, а «Зоря» вийшла до плей-офф Ліги Європи. На цій стадії луганчани зіграють з іспанським «Еспаньолом». Матчі відбудуться 22 та 29 серпня. Спортивна література стає доступнішою. У Києві презентували безкоштовну онлайн-бібліотеку, в якій будуть зібрані найкращі книги про спорт, як вітчизняних, так і закордонних авторів. Наразі в ній вже є 4 твори, які можна вільно скачати. Розпочали засновники бібліотеки з футбольної тематики. 2 книжки присвячені іспанському тренеру Хосепу Гвардіолі. Одна – про видатних постатей в історії світового футболу – Кройфа, Пушкаша та інші. Ну а четверту якраз було презентовано під час заходу. Історія Ліги чемпіонів журналіста Артема Франкова. Артем в ній зібрав найцікавіші факти – більше ніж 60 розіграшів найпрестижнішого футбольного турніру Європи. Онлайн-бібліотеку постійно поповнюватимуть. Я, правда, в цій книзі, сразу скажу, робив більше акцент на не столько на Лигу чемпионов, сколько на Кубок чемпионов, то есть на то, что происходило до 92 года, отстоит от нас дальше по времени и потому несколько более таинственно и интересно. Все эти истории с подкупами судей, с различного рода футбольной коррупцией, футбольным пьянством, совершенно гениальными тактическими находками или тактическими трюками, которые позволяют вывести твоего соперника из себя, вот это вот все и есть. У нас достаточно хороших журналистов, авторов, которые накопили за год работы массу информации и готовы поделиться. У нас много известных спортсменов, которые со временем также готовы делиться об своем опыте. Ось такі новини подарував нам день. Вболівайте за українців і будьте здорові!